Ну, сьогодні день відзначення, день тобто пам'яті ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Загалом у нас зараз в області проживає біля 23 тисяч людей, які постраждали внаслідок такої відповідної аварії. Тих учасників безпосередньо у нас проживає 9237 людей. Ми їх всіляко, звичайно, там підтримуємо. Є державна програма і виділено на область було цьогоріч на 2020 рік близько 44 мільйонів гривень. Діє наразі обласна програма, за нею ми виділили коштів 11 мільйонів гривень на 2020 рік. Це на близько 17% більше, ніж минулого року. Зараз ми також, звичайно, розглядаємо проєкт вже обласного бюджету на 2021 рік. І так само передбачаємо кошти, принаймні не менше, аніж були у 2020 році.